Сьогодні вже 53-й день стоїть Євромайдан. Стоїть непохитно. І дійсно, в цьому є певне, очевидно, провидіння Боже, тому що унікальна зима. Синоптики вже не один раз говорили, що повинно бути похолодання, а похолодання все нема і нема. І хоча вітер холодний, але ми звернімо увагу, шановне товариство, що вітер заходу, тобто вітер з Європейського Союзу, я думаю, що навіть вищі сили і сили природи є на нашій стороні. І ми обов'язково переможемо. А тим більше це приємно говорити в ці прекрасні святкові дні, коли Україна святкує Різдво Христове, коли йдемо ми на зустріч нашому старому новому року, коли йдемо на зустріч святому Йордану, який окропить своєю водою силу нашого духу для подальшої боротьби. Христос рождається. Думаю, що багато хто якраз дивився ще телебачення і бачили також привітання із Києва для всіх великих, менших майданів. Звичайно, що сьогодні ще багато людей мають огляди і в будинку просвіти Євертепів. Також я запрошував на 4-ту годину нас на парафії. Тому сьогодні, напевне, трошки менше зібралося людей. Але, знаєте, хай буде трошки менше, але поміж тим ми знаємо, що і церкви, і всі люди є в солідарності. І своєю присутністю вони засвідчують цей палкий український дух, незламний. Вчора я переглядав якраз про фільм, про табори, про те, як люди у Сибірах, в Норільську піднімали цілі повстання. Знаєте, поміж тим, що це був час, в якому не тільки говорити, думати було заборонено. І сьогодні, коли ми святкуємо наші різдвяні свята, ми бачимо, що зло було, може є, ну і напевне, що воно завжди десь так йде в ногу із добром. Людина є вправі вибрати добро чи зло. І каже, що все мені можна, але не все мені корисно. Людина є покликана робити добро, бо вона створена на образ і подобу Божу. Але бачимо, що зло завжди існувало. Навіть в часах, які ми тепер згадуємо про народження Ісуса Христа, про Ірода, про Архілая, його сина, бачимо, що і інші погані особи, персонажі залишилися, напевне, в історії, та й приходять час від часу. Хтось, я тепер чув, що кажуть, що воно дало, знаєте. Я собі на цьому стою і думаю, що ця людина є у Бога. Вона не розуміє. Вона живе тільки для себе, з користолюбством, у своєму відношенні до свого життя. Але це не може бути так, тому що людина повинна дбати за інших людей. Поміж тим, я часто переглядаю телебачення, також будую, цілий час їжджу і бачу, що поміж тим міняється людство, міняється наша Україна, вона десь так консолідується. Багато людей вже пізнають краще Україну, вони трошки спали, збудилися. Знаєте, одного разу їхала така пані з Підгорець, так званих підгорецьких, знаєте, тих розкольників, які сіють, значить, за чиїсь незрозумілі гроші розбрат у церквах, не тільки в греко-католицькій церкві, але й в інших. І вона сіла зі мною, їде і каже в почапах, нарікає на почапи, що там вони обзивають Пресвяту Богородицю, ще щось. Кажу, пані, я ніколи такого не чув. Але зрозумів, що вона не є при нашій церкві, що вона десь звітом. І пізніше я так їду і кажу, пані, ви знаєте, дякуємо Богові, що Бог вас дав. Вона думала, що я, може, я її, знаєте, свій. О, свій, вже злапала свого. Я кажу, пані, якби вас не було, наша би церква заснула. Ми би просто деградували.
би спали, нічого не робили, тільки би правили і тасу збирали. О, не свій. Ми сьогодні говоримо про те, що в Україні Україна трошки збудилася. Дехто, напевне, думав, що якщо ми складемо побожно руки, підемо до церкви, то точно Бог дасть Україну. Ну, та то є надмірне надоживання на Боже милосердя, також є гріх. Ми повинні пам'ятати, що своєю молитвою, але як каже латина, ora et labora, молитва і праця прикрашає людину. Ми повинні не відступати, повинні бути наполегливими для того, щоб жили. Мені прикро може говорити, бо вже батька нема. Але я би так хотів, щоб мати ще побачила хоч трошки своїми очима. Я думаю, що якщо не ви, дорогі мої, у Христі, брати і сестри, старше покоління, то хоч може моє покоління хотіло би кращого життя. Ми не хочемо думати, що змінивши одного чи другого, щось зміниться. Потрібно міняти цілу систему. Ваші діти є прокурорами, суддями. То не африканці приїхали і не з Америки їх кинули парашутами. Це ваші діти є. Я знаю, що ваші діти є в внутрішніх військах, також служать і закінчують харківські, юридичні. Але система їх всіх ламає і каже, будеш робити так, або будеш ходити по смітнику і збирати там харчі. Ми бачимо, що потрібно цілу систему ламати, тому що гріх запанував. І люди не раз кажуть, та якось воно буде. Я не є, щоб тут, знаєте, сіяти якісь політичні аспекти. Я є тільки, щоб засвітити, що є зло. А ми повинні молитися і боротися проти того зла. І казати, що Тося не зробить. То тільки в Росії знають, що какой-то Тося приїде і зробить. Ні, Тося не зробить. То мусимо дійсно своєю молитвою і працею старатися зробити ці зміни. Сьогодні ми маємо час свята. Але, як зауважили, нема снігу. З однієї сторони мені так моркотно, що немає снігу, а з другої сторони я кажу, дякую тобі, Боже, ти знаєш краще. Знаєте, як в нас в Україні кажуть, дай мені, Боже, дощику на мою капусту і на сусідське сіно. Ми не знаємо, де краще, чи тут нам що снігу нема, чи там в Києві, щоб люди могли вистояти не в 40-х градусах чи 50-х в Америці морозу, бо вже би додому, може, й поїхали. Тому дякуємо тобі, Господи, твоєму народженню і твоїй любові. Знаємо, що ми недостойні, знаємо, але ти все рівно нас любиш і прощаєш, даруєш і благословляєш. Тому нехай Всевишній благословить всіх вас, дорогі во Христі, брати і сестри, незламні духом і своїм старим тілом, яке ще стоїть тут і показує, що ми не попустимо. Бо це є наше право, дароване Конституцією і тою рідною землею, яка нас народила і виростила, яка дає нам життя і дає нам через Господа Бога благословення. Нехай Всевишній благословить і тих, які на Майдані. Завтра наш отець Степан їде з Вороняцьким хором, також до Києва. І не дивлячись, що він не буде на Василія, не дивлячись, що нам треба буде більше правити і священників задіяти, ми кажемо, отче, їдь, бо раз люди довіряють, раз хочу, щоб священник їхав, значить там священник має бути, де люд Божий. Пригадуєте собі життя отця Омеляна Ковча з Перемишлян. Він казав, коли був у концтаборі, Андрій Шептицький був готовий його чи викупити, чи авторитетом свого імені витягнути із майданника, із концтабора. А він сказав такі слова, що там, де є люд Божий, там і я буду. Він помер і його спалили, як і всіх інших, у майданику. Але яка велика честь є тому повазі священника, який своє життя віддав за люд Божий. Ми хочемо, щоб нехай Всевишній віднайде мудрості у тих, хто керує, у всіх людей, нехай завжди дасть ту
ту мудрість, щоб вийти із цієї дійсно ситуації, яка склалася. Щоб знайшлися мудрі люди, я не знаю, чи з керівництва, але щоб знайшлися ці мудрі люди, які знайдуть той вихід, в якому не будуть страждати люди, в якому будуть жити мирно і щасливо, які будуть дякувати Богові за те, що церква вимолила тих мудрих людей. Може, так треба було, що Господь Бог дає випробування, але поміж тим ми завжди молимося і на службі Божій. І сьогодні я прошу вас, помолимося за весь наш український народ, за тих, хто є вже на Майдані, за тих, хто ще вагається, щоб віднайти їм силу волі, сказати «ні» такому відношенню до людей. Помолимося один раз, Отче наш, і один раз Богородице Діво. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш. Розрахунок влади був такий, що прийде Новий рік, Різдво, люди зневіряться, роз'їдуться, кинуться цієї справи. Не роз'їхалися, не кинулися, розумієте, Майдан стояв. А вже, я переконаний, починаючи з Дня Соборності України, почнеться нове піднесення Майдану. Розпочнеться нова хвиля. І, власне кажучи, я особисто був два різдвяні дні, 7 і 8 січня, на Майдані, і маю надзвичайно великі і позитивні враження. Ось від тої духовності, високої культури, яка панувала на Київському Майдані. А які вертепи були, наскільки цікаві, дотепні. І десь вже всі асоціюють сили зла, Ірода, з теперішнім режимом, з теперішньою владою. Ну а всі знають, яке завершення вертепу. І знають, що чекало Ірода. І нехай теперішній злочинний режим Януковича також знає, що його чекає, рано чи пізно. А зараз, шановне товариство, я би хотів до слова запросити учасника Київського Євромайдану, людину, яку ви добре знаєте, члена Ради Золочівської районної організації Народного руху України, директора першої школи пана Богдана Кашалаба. Все чесніші очі, дорога Золочівська громада. 53-й день стоїть Майдан. Чого ми вийшли туди? Ми вийшли, щоб Україна була європейською державою. Це перше, за що ми почали цю боротьбу. Але ми вийшли за те, щоб в Україні поважали людську гідність, щоб в Україні поважали права людини, право вільно висловлювати свою думку, право на недоторканність особи, право на справедливий і неопереджений суд і набагато інших прав, якими повинна користуватися людина в демократичній державі. Ми вийшли боротися проти того режиму, який встановився в Україні. Ми вийшли боротися проти тих методів, якими цей режим хоче зберегти владу. І ми бачимо, як цинічно і брутально влада поступає з тими, хто є активістами цієї боротьби. Ми бачимо кров побитих депутатів, ми бачимо кров студентів, ми бачимо кров тої невинної журналістки, яку переслідували і побили. І багато інших злодіянь, які робляться тишком, цинічно, вночі. Того облили зеленкою, тому підпалили двері до хати, тому спалили автомобіля, в тому спалили майно, яке везли на Майдан і так далі. І ми бачимо, як країна перетворюється в таку якусь кримінальну резервацію. І це страшно і небезпечно. Тому ми стоїмо. На сьогодні ми не досягли ще перемоги, але вже багато зроблено. Ми пробудили Україну. Пробудили багатьох людей, які вчора ще не реагували на ці події.
А сьогодні вони вже задумалися. Може, вони ще не сьогодні стоять на майданах, але вони вже підтримують Майдан. І вже близький той час, коли оця критична маса людей не тільки буде вдома, а буде тут і буде в Києві. І це буде вже кінець цьому режиму. Віримо в нашу перемогу. Вона потребує енергії, зусиль і часу. Але вона неминуча. І сьогодні, коли відбувається оцей, як кажуть, різдвяний цей свят, я бажаю вам всім гарно досвяткувати ці різдвяні свята. В доброму, здоров'ї, в радості і в перемозі зустріти нові. Слава українському народу, який сьогодні бореться за своє право. Слава героям Майдану. Всім, і особливо тим, хто сьогодні в Києві і сьогодні тут. Слава тим журналістам, які мають сміливість сьогодні говорити це слово. Слава тим активістам і в першу чергу в Донецьку, бо там значно важче, ніж нас, але вони виходять. В першу чергу це в Харкові, незважаючи на всі ті брутальні вихватки того ДОПи і ГЕПи. Це яскравий приклад криміналітету в Україні. Незважаючи на те, там люди виходять на Майдан. Оце герої, це сьогоднішні герої. І вони кличуть нас до перемоги. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Сучасні отці, дорога Золочівська громада, живемо ми в такий доленосний час. Час, який має вирішити наше майбутнє. Час, який має вирішити майбутнє наших дітей. Ми кожного дня спостерігаємо за тими подіями, що діються в Києві, бо там в серці України вирішується доля нашої української держави. І, звичайно, ми не можемо спостерігати байдуже за тим, що творять оті провладні мужі, як знущаються вони з мирних людей, як не ненавидять вони цих людей. І питається, чому? Адже на гроші наші вони живуть, вони жирують, вони мільярди склали, вони пирують, а ми повинні на них, як раби, працювати. І слава Богові, що люди пробуджуються, і з кожним днем стає більше таких, які розуміють, що ця влада – то щось таке, що наросло на здоровому тілі і дуже болить людину кожну, що така влада не може існувати. Бо сказав один мудрий чоловік такі слова: ніколи не досягне та влада своєї мети, яка піднімає руку на свій власний народ. Ми, союзянки, молимося круглодобово за щастя, кращу долю нашої України і нашого українського народу. Ми молимося за те, що тим, хто стоїть там на Майдані, Господь посилав сил, здоров'я, міцності, духу отого не схибнути, а стояти до кінця. Щоб Господь привернув на правильну путь тих міліціонерів, які мають виконувати таку обов'язкову річ – захищати свій власний народ, а не знущатися і збивати його. Ми молимося за тих, хто ще не пробудився, хто ще не розуміє, що він є громадянин, що він є особистість, що він є людина, якій Бог дарував волю, душу, розум, і людина повинна це реалізувати в своєму житті.
впевнена, що майже всі жінки нашого краю моляться за ту кращу долю нашого українського народу. І сьогодні приємно подивитися, що більшість є чоловіків, аніж жінок на тій площі. Бо вони розуміють, що вони сильніші фізично і можуть витримати той холод, який сьогодні є. Але я дякую тим жінкам, які прийшли сьогодні, не побоялися отого холоду і того вітру. І ми при своїй настирливості, при своїй свобідній волі, при своїм розумінні, що ми є українці і перемога за нами, певне, будемо стояти, і ми таки переможемо. Я з нагоди сьогоднішнього оцього мітингу хочу сказати такі слова. Настав час нам, українцям, перемогу бажано здобути, душею, серцем, тілом, патріотично свідомими бути. Хто чим може помагаємо Україні ненці? Щоденними молитвами, доброчесними ділами. Тим, що стоять на Майдані, найперш поможімо. Їх відданість і любов високо цінімо. Всі стараємось, браття й сестри, громадянським суспільством бути, світло долю час собі і дітям здобути. Йдімо до мудрості, до правди, до свободи волі. Поборімо ницість, хамство, ознаки недолі. А любов всесильна Божа нам у тім поможе, бо вона є всемогутня і зло переможе. Я підтверджую ті слова, які сказав наш отець Михайло. Подолає всяку нечисть, підступність, жорстокість, невігластво, лицемірство, продажність, байдужість. І пощезнуть сатанинські гріховні принади. Ласка Божа нам поможе позбутися зради. Вічність кануть за жерливість, за знайство, жебратство. Запанує глузд здоров'я, доброчинність, братство. Хай же панує дух єднання усіх наших починаннях. Достаток, злагода царить кожній українській родині. І лине голос на весь світ – слава Україні! Тоді й здобудемо ми волю, світлий шлях до добра прокладемо, коли сокровенне та вічне Господнє поважати, любити будемо. Христос страждається. Славіте Його! Сюди я заходжу, всім щастя бажаю. З Рождеством Христовим вас всіх поздоровляю. Желаю вам всього того, що вам тільки треба. Хай зі славом Господь з високого неба. Щастя і здоров'я кожній тій людині, котра вірить і прославляє Небесного Сина. І з першим днем Нового року хочу вас всіх поздоровити. І старому року ви за все разом із вами честь зложити. Так я сьогодні з днем новим і з Василем Святим йду. Як сівач, що сіє поле, так я вам сіяти щастя йду. Сію щастям розсіваю, з Новим роком всіх вітаю. Все, що сію, щоб родилось, що бажаю, щоб сповнилось, щоб стала така новина, щоб зраділа Україна. Бо край сумний наш, мов чужині заблукана людина, невесело залишає старий рік Україна. Но старий рік минув, новий настав, як мені, так і вам, нам усім українцям. Жеймо в щасті, в здоров'ї, а во святий Василь прийде, з рукою змахне, за ним жито пшениця зросте. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб нам в тим році краще жилось, як в той рік. Христос страждає.
Христос рождається! Сучасні отці, шановні золочівці, 54-й день нині стоїть Майдан. І маю таке враження, що буде стояти доти, доки буде треба. Згадуються нині слова Івана Франка. Це ж остання війна. Це до бою чоловіцтво зі звірством стає. Інакше ми цієї боротьби класифікувати не можемо. Ніякі коридори ганьби не поможуть людям, які не мають совісті і честі, які не мають віри ні в Бога, ні в суд людський, ні в суд Божий. І не маємо вже не просто довіри, а не маємо ніякої надії на те, що та влада добре щось зробить. Маю сьогодні велику гордість за свій народ і маю сьогодні велику тривогу, тому що приїжджали до мене на свята родичі із Центральної України. І зі сльозами на очах люди розказують про те, що їх лякають, про те, що з них всіх беруть підписки. Я маю на то є Вінниччина, що вони не просто не покажуться на Майдані, а слова не скажуть про Майдан. Що їхні діти, які вичислені на Майдані, ніхто не буде виключений з університету, але ніхто не здасть сесії. І тому наше з вами завдання не просто тут ще стояти, а хто має там родичів, знайомих, їхати, говорити, просвіщати. Тому що люди, направду, не мають ані інформації і мають великий страх, якого ми, Західна Україна, позбулися і не маємо цього страху. Наша влада діє різними методами. Наша, в лапках, не наша влада. Розбиті голови, спалені машини – це одне. Але вони діють іншим шляхом. Вони сіють в душах зневіру. І кожен з нас має то розуміти. Я сьогодні прибігла з церкви, якраз слухала ще Кличка. Абсолютно нормальну людину, кандидата наук, який багато, як десятки інших українців, достойний бути президентом, як і Тягнибок, як і Порошенко, як і багато інших. Але я почула розумні слова розумної людини. Я не знаю, чи дивилися ви той ролик, який запустили, 10-хвилинний ролик, в якому Кличко не може відповісти на жодне питання, тільки мечить. То робиться спеціально, то робиться для того, щоб посіяти зневіру, щоб побачити, що ми не здатні, не можемо керувати. І тому ми маємо добре розуміти, що ця влада йде на все. Якщо вони вчора вдиралися в Харкові до української церкви, їх нічого не спинить. І тому боротьба, очевидно, має бути і довга, і тривала. Я звертаюся до штабу і до страйкому. Оголошений страйк попереджує на 24 січня. Я вас дуже прошу, ми всі мусимо знати, що ми маємо робити, як ми маємо робити. Ні одна організація не має бути вами обійдена. Ми маємо знати, ми маємо бути організовані, бо інакше вони справді нас зметуть. Ми розуміємо, то є правда, остання війна. І в тій останній війні ми мусимо перемогти. Мусить перемогти правда, мусить перемогти віра. І має бути така влада, якої ми, українці, заслужили. І з тою вірою ми мусимо жити і стояти на своїх майданах. Слава Україні! Я хочу коротко розповісти про подальший план наших дій. Перш за все, я хочу щиро подякувати всім жертводавцям, які своєю щирою гривнею, сильнішою за бандитські мільйони, підтримують Майдан. Підтримують можливість того, що наші люди їздять в Київ. А це коштує зовсім недешево. Тому, шановне товариство, хто вважає за потрібне, може продовжити ту свою справу фінансової підтримки Майдану. Тому що ці кошти дуже чітко облікуються в штабі. Жодна копійка не може навіть близько піти наліво. Тільки один напрям для боротьби проти цього режиму. Також, шановне товариство, я хочу доповісти, що ми плануємо вранці в середу, 15 січня, відряджати в Київ автобус. Ми вирішили трошки змінити тактику, щоб автобус виїжджав не ввечері, а вранці, в 8 годині. Таким чином він прибуде десь в 4 годині в Київ на Майдан. І ті люди, які їдуть, повинні бути свідомі, що всі дружно вночі будуть на Майдані. На відпочинок поїдуть вранці 6-7 година, хто буде цього потребувати. Тому що Майдан якраз найбільше потребує захисту вночі.
Тоді якраз лукаві сили зла, а вампіри коли ходять? Вампіри ходять вночі по тих легендах. Так само теперішня влада, вона намагається використовувати ніч для провокацій. Вони постійно неначе зондують ситуацію. Є інформація, що приїхало кілька автобусів Беркуту, раз наші хлопці вже кілька тисяч на барикадах. Вони пробують нашу пильність, розумієте, для того, щоб в потрібний момент підступно нанести підлий удар. Так що Майдан повинні оберігати вночі, тому автобус поїде вранці. Автобус поїде на 3 дні, повернеться вранці в суботу, щоб бажаючі могли повернутися на Йорданський святий вечір до своїх родин. Також будемо планувати виїзд на Йордан, на Майдан, то автобус вийде вже ввечері, в п'ятницю, для того, щоб в суботу 18-го, і тоді святий Йорданський вечір на Майдані, і 19-го водохреща також на Майдані. А далі ми будемо планувати також поїздки на День Соборності України 22 січня, і також поїздку 29 січня, коли Майдан перенесеться до станції Круте. Ми ще додатково будемо вам інформувати, хто бажає прийняти участь в цих поїздках, прохання звертатися в штаб, там ми дамо вам детальнішу інформацію. Відносно наших євромайданів в Золочеві. Ми порадилися на штабі, нема доцільності збирати кожного дня, але час від часу ми повинні збиратись. Є така пропозиція, що ми зібралися в п'ятницю 17-го на першу годину. Чому так? Тому що 18-19 Йорданські свята. І на водохреща нема доцільності збирати Майдан. Люди будуть святкувати Йорданські свята. Але зібратися 17-го мусимо для того, щоб виробити подальший план дій. А тоді також ті, хто не поїде в Київ, то зберемося навіче на День Соборності 22 січня. А зараз я хочу ще раз підкреслити, що на Майдані з нами наші українські церкви, наші духовні отці. Я до слова запрошую отця Василя. Хотів продовжити ті думки, які тут прозвучали про Вінниччину від пані Оксани Криницької, про Харківщину, Слобожанщину. Вінниччина, здається, набагато ближче, ніж Харківщина, і там люди також відчувають репресії. Можна собі уявити, які репресії відчувають люди на Слобожанщині, на Харківщині, яка межує вже з Росією. Там два, як кажуть простою мовою, можливо, не лише священикою говорити, два прищі, та парочка харківська, ДОПа і ГЕПа. Це люди, які тримають в страсі цю столицю Слобожанщини. І от знову ж таки, субота нам принесла тривосумні і тривожні події, про які вже чули: побиття Луценка і в Харкові напад на храм Української Тріфайної Православної Церкви святого Великомученика Дмитрія Солонського, який є в юрисдикції архієпископа Харківського, Полтавського і Юрія Січенка. Добре знано золочев'янами, які часто буває в нашому храмі, на нашій парафії, які тут зустрічаються дуже часто з нагоди різних подій золочев'янами, проводив презентації своїх книг. Я хотів би зачитати його заяву з приводу цих подій, які сталися вчора в суботу по Різдві Христовім у місті Харкові. Церква завжди має місце для мандрівника. Заява консисторії Харківсько-Полтавської єпархії Української Тріфальної Православної Церкви. У ці різдвяні дні ми знов переживаємо ганьбу Вифлеєму, де не знайшлося місця для святої родини, крім стайні вертепу. Ця ганьба могла б впасти на Харків, де серед сотень бізнес-центрів і готелів не виявилось жодного здатного 11 січня 2014 року прийняти групу учасників Всеукраїнського руху опору, яка назвала себе Всеукраїнським форумом Євромайданів. І ми були б приречені почути на останньому суді: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вогонь вічний, що дияволові та посланцям його приготований, бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником був, і не прийняли мене, бо чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили». Я глибоко вдячний
парафіяльній громаді Свято-Димитрівського храму міста Харкова за те, що вона виявила християнський підхід до подорожніх, які завітали до нашого міста, і надала їм притулок для проведення планової зустрічі. Сподіваюся, мою вдячність поділяють усі патріоти нашого міста, всі християни Харкова, свідомі обов'язку гостинності до подорожнього, відповідальні за добре ім'я історичної столиці Слобожанщини. Але як же прикро, що знайшлася група молодиків, котрі влаштували штовханину під Свято-Димитрівським храмом, труїли людей із азових балончиків і з озвірілим обличчям рвалися до середини храму. Хочеться вірити запевненням працівників правоохоронних органів, що злочинці будуть покарані відповідно до чинного законодавства. Та хіба справа в державному покаранні? Адже ці особи з'явилися біля церкви не випадково. Вони явно виконували політичне замовлення опонентів Євромайдану. Навряд чи злочинці усвідомлюють, наскільки важкими для них можуть бути наслідки нападу на православну святиню, та ще й у дні різдвяних свят. Божий суд суворий, саме тому, що справедливий, і він неодмінно спіткає і напасників, і ще більшою мірою замовників блюзнірського злочину. Суворий земний суд може стати рятівним для них, подасть нагоду спокутувати провину, хоча б частково, вже тут, на землі, і полегшити сумління перед небесним суддею. Ми можемо не поділяти поглядів осіб чи суспільних середовищ, які живуть з нами в одній країні, в одному місті. Харківський Євромайдан зазвичай ігнорує існування громад Української автокефальної православної церкви, і його риторика не імпонує багатьом нашим парафіянам. Ідеологія Всеукраїнського форуму Євромайданів не відображає всього політичного спектру громадянського опору, що розпочався в листопаді 2013 року. Але це не завадило харківській громаді Української автокефальної православної церкви гостинно відчинити двері перед співвітчизниками, які стали об'єктом політичних гонінь. Нашим обов'язком як християн є і буде дбати про суспільний мир, базований на пошані до громадських прав кожного українця, в тому числі і на праві висловлювати і обговорювати полемічні думки. Лише дотримуючись цих засад, ми зможемо в майбутньому почути від судді обнадійливі слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладень світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагну, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і ви прийняли мене». Субота в Різдві Христові, архієпископ Харківський, Полтавський Ігор Ісіченко. Для мене ця тема і цей храм, це святині дуже близькими, не тільки тому, що я віддавна знайомий з Владикою Ігорем, а тому, що мені приходиться там бути в колегії імені патріарха Мстислава на заняттях, на лекціях один раз в рік, два рази в рік. І, звичайно, ця новина мене стривожила, хотів з нею з вами поділитися. З однієї сторони. З другої сторони, цю неділю по Різдві Христовім хотів закликати знову ж таки до молитви, до народження Христа Спасителя. Зі словами благання, зі словами коляди, молитви до народженого Христа Спасителя, щоб Він звільнив наш народ від тих випробувань, які покладає на нас влада, щоб звільнив нас від новітнього іродовладдя. Ми сьогодні в церкві згадували праведного Йосипа і царя Давида. Ці дві світлі постаті. Один цар Давид, який жив задовго до Різдва Христового, згоду якого мав прийти Месія, Спаситель світу, і це сталося. Він є представником влади. Влади від Бога. Влади, яку він реалізовував в служінні Богові і народові. Він, як людина, мав свої слабкості. Він мав здатність помилитись. Але потім він проявив велику покірність. Він показав приклад сірець гідної царської влади на противагу Іродові. І ще одна постать праведного Йосипа, який не мав обов'язку вже в таких роках, які він мав, щодо народженого Христа Спасителя. Він не мав прямого відношення до його приходу у світ. Але він прислужився цій події особливо. Він міг залишитися вдома, на житому місці, витікати до Єгипту, але він вирішив бути з Христом. Цим прикладом те, що нас сьогодні з Христом, тільки коли нам тепло, добре, коли нам
зручно, коли ми є в храмах, на почесних місцях, гарно молимось, коли нас люблять, коли нас поважають. Але тоді, коли ми виходимо з храму, коли ми залишаємося десь наодинці з якимись проблемами, на вулиці, на зупинці, повинні завжди пам'ятати, що Христос є біля нас. Особі стоячого біля нас, потребуючого, який чекає нашої участі. І ця участь для нас не є важкою, складною. Стараємося ж бути з Христом. У молитві в різдвяній коляді колядуємо. Христос рождається.